Может быть температурка, рука болит, ага. Сонливость. Если будет температурка, выпейте парацетамол. Ага. Отримати бустерну дозу вакцини проти коронавірусу сьогодні прийшла сватівчанка Антонина Кліментьєва. Торік у липні вона отримала повний курс щеплень вакциною Pfizer. А вдруг легше перенесемо це все? То що ж вийшов 20 тисяч, 40 тисяч. Прогнозують страшно, так що сподіваємося на краще, а вдруг пройде так. Як-то так. Після щеплень ви не хворіли? Ні. Якось пронесло. В середах масової інформації дуже ж багато по цьому поводу є. Коментарі. От і посчитала, що треба й третю зробити обов'язково. Тому що, щоб закріпити, як кажуть, успіх, щоб не захворіти. А ось житель села Райгородка Володимир Васютін бустерну дозу вакцини зможе отримати за півроку після отримання другого щеплення. Сьогодні він прийшов до центру масової вакцинації вперше. Перше щеплення вибрав Pfizer. Прививаються всі, вирішив я прививатися. Так треба. У Сватівській громаді майже 44% жителів отримали першу дозу вакцини від COVID-19, а повний курс має понад 57% мешканців. Саме вони зараз зможуть пройти ревакцинацію, отримавши бустерне щеплення. Його не треба плутати з додатковою дозою від COVID-19, яку призначають людям із важкими хворобами – від інфекції, раком крові або тим, хто пройшов хіміотерапію, розповідає Людмила Глущенко. Вводять, щоб посилити ефективність вакцини, яка з часом може трішечки зменшуватись. А додаткова доза – це доза, яку вводять, щоб убезпечити людину, у яких через важкі хвороби дві дози вакцини можуть бути трішечки неефективні. Тобто їм треба додати. Тобто не називається додаткова доза. Бустерну дозу всі люди отримують після 18 років. Вони отримують через 6 місяців після повного курсу вакцинації. За два тижні від початку дій наказу Міністерства охорони здоров'я про бустерну дозу такі щеплення отримали 426 сватівчан. Вони можуть згенерувати новий сертифікат про вакцинацію, який діятиме 270 діб. На сьогоднішній день дія не завантажує, тобто вона має стадію розробки. Вона десь буде формувати його наприкінці січня, на початку лютого. Тобто будуть зміни, обновлення, і буде, люди можуть отримати там бустерну дозу, зелений ковідний сертифікат. Сімейна лікарка Олена Ющенко розповідає, нині спостерігається збільшення кількості випадків захворювання на COVID-19. Захворювання на ковід на даний час зростає. Якщо, допустим, перед Новим роком було у нас там до 10 людей виявлених, то зараз десь до 40 і більше захворювань на ковід протягом тижня. За інформацією Сватівської міської ради, з 21 по 23 січня у громаді на COVID-19 захворіло 10 мешканців, у тому числі одна дитина. Юлія Щербак, новини на Суспільному.